На Прикарпатті люди потерпають від нашестя ос та шершнів. Лише за перший тиждень серпня до рятувальників надійшло з десяток викликів, бо саме кінець літа – пік активності комах. Як уберегтися від них, знає Жанна Дучак. Ці світлини вже кілька днів активно обговорюють користувачі соцмереж. На фото – пішохідний міст через Дністер у Галичі, вкритий тисячами комах. Яких саме прикарпатці губились в припущеннях. Виявилось, перехід окупували комахи-одноденки. Одноденки – це є одна з самих древніх груп комах на нашій планеті. Небезпеки ніякої немає, так? Ну, хіба що ви заснете на тому мості, так? І вони своєю масою вам перекриють дихальні шляхи, тоді так. А в них немає ніякого жала. Чого не скажеш про шершнів та ос. На їхні гнізда натрапляють майже всюди. За останні місяці, кажуть рятувальники, до них надійшли вже майже 40 викликів. Лише в серпні місяці таких виїздів 9 здійснили рятувальники, де надавали допомогу людям. Самі найнебезпечніші місця – це є скупчення солоду, зараз, можливо, варять консервацію. І потрібно людям бути обережними, щоб десь ненароком не вкусила їх бджола, оса чи шерші. Найближче до людей селяться саме оси, розповідають ентомологи. Агресивними вони стають після появи потомства, адже можуть жалити по кілька разів. Анатолій після зустрічі з осами добу провів реанімації. І зразу набряк і в лікарні. Одну ніч відкапали, і все. Але це вже від кого яка алергія. Якщо є алергія на укуси, то треба берегтися. Ну і добре, коли є медицина рядом. Десь далеко, не дай Боже, десь в лісі, то може додому не дійти. Остерігатися слід і шершнів. Їхня отрута часом небезпечніша за зміїну, заявляють експерти. В Україні зафіксовано вже чимало смертельних випадків. Один із них стався в червні в місті Бурень на Сумщині. Там через укус шершня помер 38-річний чоловік. Отрута шершня, вона часто більш алергентна, ніж наприклад, змії. Випадки укусу все-таки шершня частіші. Це властиво для всіх суспільних комах, так? У них є така своєрідна кастова система. То є особини, так, робочі особини, яких, ну, можна назвати солдатами, так, які будуть захищати. Прибирати гнізда шершні самостійно рятувальники не радять. Якщо люди виявили гніздо небезпечних комах, потрібно звертатись до пасічників насамперед, щоб вони забрали це гніздо, щоб не було небезпеки. А якщо є загроза життю і здоров'ю людей, то, звичайно, до місця виїжджають рятувальники. Загалом оси та шершні, запевняють ентомологи, становлять загрозу і атакують лише коли захищаються. Проте людям, схильним до алергій, все ж варто бути надто обережними. Жанна Дучак, знову для нас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.